Ця знахідка – це античний кратероподібний сосуд, який був піднятий під час вторинних вже розвідок в акваторії Кімбрської коси біля національного парку Білобережжя Святослава. Унікальність цієї знахідки в тому, що поки що ми не знайшли повних аналогій цієї вази, але ми її дуже чітко датуємо з точки зору археології. Це кінець 5-го, початок 4-го століття до нової ери. І ця знахідка була зроблена не випадково, а вона була зроблена на судні, яке мабуть розбилося, коли з Греції пливло до Миколаївщини, до Вольвії. Олександр Смирнов розповів, що на цьому судні перевозили вино та оливкову олію. На кадрах підводної зйомки видно, як лежав керамічний сосуд на дні, а поряд – обломки давньогрецького судна. Можна розгледіти бронзові цвяхи. Це найдавніше судно знайдене в нашому регіоні, в нашій державі і взагалі в Північному Причорному морі. Крім цього, подібного віку навіть в самій Греції відомі в незначній кількості. Тому це безсумнівно об'єкт, який будемо ставити на ЮНЕСКО, як об'єкт підводної культурної спадщини ЮНЕСКО від України. Якщо ми зможемо корабль зберегти і піднімати за допомогою наших іноземних колег, то взагалі плануємо, може представити остов, дерев'яний остов цього корабля, представити в нашому Миколаївському обласному краєзнавчому музеї на відкритому майданчику, зробити навіс. Попросили учасники презентації в голови облдержадміністрації Олексія Савченка посприяти в охороні підводного об'єкта, долучити до цього й прикордонників. Після реставрації кратерний сосуд зберігатиметься в залі археології обласного краєзнавчого музею. Олена Міщенко, Артем Блібов, телевізійні новини Миколаївщини.